We zitten in de trein van Lviv naar Kiev. Daar zitten we al heel wat uurtjes in. Het duurt in totaal 9 uur. We zijn op weg naar president Zelensky. Dat is natuurlijk heel bijzonder. Heel spannend ook. Ja, we gaan toch een beetje naar de plek waar geschiedenis wordt geschreven en praten met de man die in die geschiedenisboekjes terechtkomt. Here, where? Here? Yeah. Okay. Please take a seat. Thank you for the opportunity to speak with you in this very difficult moment for your country. We really appreciate it. The war has been going on for more than 3 months now. How are you holding on? Дякую за запитання, Маріела. По-перше, радий можливості, що поспілкуватися з вами і радий, що є можливість, щоб ваш народ нас почув і побачив. You are a head of state in times of war, but you are, at the same time, you are head of a young family. How is that for you as a father? Ну, треба бути прикладом для дітей. Прикладом і в тій війні, і в житті. І треба показувати своїм дітям, що в житті не може бути будь-яка позиція, окрім зрадницької. What do you tell him about the war and how do you explain what is happening? Я навіть нічого йому не встиг сказати. Ми прокинулись зранку, вони прокинулись від ракетних ударів, вони їх чули, я був вже зібраний, я знав, що почалась війна. Я поїхав, 4 ранку, я поїхав на роботу сюди, де ми з вами знаходимося. Я поїхав і після цього ми не бачились місяці. Let's talk about the war. Let's talk about the military situation in the east. I assume you are constantly briefed by your military staff. What is the latest update? На сході України є ризики, виклики, є кроки щодо бажання оточити з боку російської армії нашу. Є велике збільшення військової техніки та людей з боку Російської Федерації. Є зосереджений контингент, угруповання, артилерія, танки, бронетехніка. Політика, яку застосовує Росія всюди. Відключення від телебачення, відключення від тієї чи іншої мережі інтернет, підключення тільки свого телебачення і починається інформаційна війна. Після цього людей, всю місцеву владу їх катують, щоб ви просто розуміли, вони всі в підвалах, вони загинули, або їх спеціально для людей показово катували. Тобто там середньовіччя. У них по одній тій схемі, знаєте, як методичка нацистів. От приблизно так це все йде. І вони їх катують, прибирають. Або якщо погоджується місцева влада працювати на них, вони підписують бумаги і залишаються працювати. І після цього переводять всі школи на російську мову. Many Ukrainians believe they could win this war. How do you manage expectations? Україна точно виграє цю війну. Питання, якою ціною, і питання часу. What is winning to you? Для мене перемога – відновлення територіальної цілісності абсолютно всіх територій. Я не вважаю, що військовим шляхом ми можемо відновити повністю всю нашу територію. Якщо ми вирішимо йти саме таким шляхом, то ми втратимо сотні тисяч людей. Саме так. Те, що зараз робить Росія, вона втрачає десятки тисяч людей. І чим довше ця війна, буде не десятки, а потім сотні тисяч.
Так, кожен українець хоче, щоб і Донбас, і Крим, щоб ми повернули військовим шляхом. Я думаю так, що ми повинні як мінімум повернутися до 24 числа, звідки почалось вторгнення. І після цього ми можемо говорити про відстоювання нашої території шляхом дипломатії. What do you mean by that? Do you mean you can live with Crimea staying in Russian hands and parts of the Donbass as well? Ну, я інше маю на увазі. Я говорю про те, що ми можемо воювати з Російською Федерацією, але точно не до останньої людини. Якщо їм все одно, мені не все одно. І якщо ми повернемось на лінію 24 числа, то я впевнений, Росія сяде за стіл перемовин. Ми не готові віддавати ні Крим, ні Донбас Російській Федерації. Ми ніколи їх не визнаємо. So under what conditions you want to negotiate with Vladimir Putin in person, on presidential level? Питання в тому, що я хочу з ним домовлятися. Питання в тому, що там нема з ким домовлятися. Він вибудував таку державу, в якій ніхто нічого не вирішує. І тому неважливо, що говорить їх міністр закордонних справ, неважливо, що він відправляє до нас якусь переговорну групу, яка зустрічається з нашою в Туреччині. Всі ці люди, вони ніхто. На жаль. На жаль. But what is the best time to sit down at the negotiating table? Anytime now. Under what conditions? А які можуть бути умови до нас, якщо вони прийшли до нас і нас вбивають? Які умови? What is your end goal? Кінцева мета одна – повернути мир в нашу державу. Mark Rutte, our Prime Minister, refers to you as a friend. How would you describe your relationship with him? Ми говоримо, ми на контакті. Ми дійсно з ним маємо такі стосунки достатньо теплі. Тобто є країни, з якими я, на жаль, не маю таких стосунків. І вони погіршені, ці стосунки, через різні погляди на те, що відбувається сьогодні у нас. То про Марка я не можу це сказати. У нас є неспівпадіння трішки щодо Європейського Союзу, щодо питання Європейського Союзу. Так, це правда. Це правда. Mark Rutte gave a speech to your parliament a couple of weeks ago, and he was referring to Ukraine as part of the European family, but he didn't say anything about the EU membership. Was that disappointing for you? Ви знаєте, вчора, мені здається, ми з ним розмовляли. Я вважаю, що люди в цілому можуть мати відносини дружні і теплі, коли вони відкриті і чесні між собою. Я був чесним з Марком і сказав, що я також не почув. Ваша теза приблизно така сама, як у мене була вчора до нього. Я йому сказав, я тобі вдячний за те, що ти виступав, і ти допомагаєш, і це є правда. І за це я все тобі вдячний. Але щодо Європейського Союзу ти жодного слова не сказав. Того, який ми хотіли почути. І я йому відкрито говорю, що якщо ти вважаєш, що нам там не місце, то я тебе прошу сказати це. Тому що... What did he say? Ну, ні, він сказав, що я вважаю, що Україні місце в Європейському Союзі, так, але є якісь там кроки, тощо, я думаю, що у нього непростий, я так розумію, що у нього не дуже проста ситуація, тому що є різні думки в політиці Нідерландів щодо... Але я вважаю, що це нечесно. Це приблизно те саме, що Росія говорить про нашу незалежність. Це те саме, що деякі політики, я так розумію, які говорять, що Україні ще там не місце. Чому вони оцінюють це за нас? Я не зовсім це розумію. Why is that not honest?
Це не дуже чесно. Чому? Тому що ви політики, вас обирав народ. Суспільство Нідерландів 62% підтримують членство України в Європейському Союзі. Це відповідь, як ваша нація ставиться до нації українців. І це чесно. І це чесно, я вважаю. But you remember the Dutch referendum? It Yes. rejected the association agreement with your country, and Mark Rutte had to promise that this agreement would not lead to EU membership. Ми говоримо про кандидатство в члени Європейського Союзу. Це просто сигнал на сьогодні. За що політики борються? За те, щоб не дати Україні кандидатство. А цей сигнал, він просто робить Україну міцніше в боротьбі сьогодні, просто в боротьбі на своїй землі проти Росії. Це просто сигнал. Problems like corruption still exist. The war hasn't changed that. Ви констатуєте зараз це, Марія? Ви констатуєте проблеми корупції зараз в Україні? Ви тут жили? Ви коли-небудь тут жили? You are willing to fulfill all the requirements. Ні, моє питання до вас інше було, Маріела. Моє питання, чи ви тут жили в Україні? No. Ні. Як ви можете говорити про те, що зараз в Україні корупція? Як так можна? У нас зараз оформити бізнес There are official reports. з кого? Official кого? Репорт з кого? Ну, кого репорт? deny that there is a corruption problem? Російська Федерація сказала, що ми нацисти. І знайшла цьому official reports. Так, є проблеми. Проблеми є в багатьох країнах, і в тому числі багатьох країнах Європейського Союзу. І я розумію, що там деякі речі, деякі реформи ще треба дійти, і ми це хочемо зробити. І, до речі, не для Європейського Союзу, а самі для себе. Ми хочемо це зробити, і нам потрібно це зробити, на це потрібен час. Так, а вже ж і членом Європейського Союзу ви не стаєте завтра. Ми обговорюємо кандидатство. It will take decades if it happens at all. Откуда ви знаєте? Просто цікаво, ви все знаєте, Маріела? Чого ви мене не попередили? You know it will not happen in a day. You know it takes years. I heard If at all. I heard about 3 days and occupation of Ukraine by Putin. And I heard it from a lot of countries from EU and not only in EU. And I had a lot of phone calls about that in 3 days you will be killed. And I heard a lot of that you have take your family now and go away from Kiev. You should do it. You're a strong man, but you should be not in the Ukraine. I heard a lot, but I believe in fact. In fact, we are sitting with you in Kiev. You were raised with the Russian language. You have lived in Moscow for a couple of years. After all Russia has done to your country, are you still willing to speak that language? I don't think about it. I can speak any language I want. And it's about everybody in Ukraine. But it's true that after this... But there's so much hate against the Russians. Я і кажу, після вторгнення це правда. Багато з нас і багато з українців, особливо російськомовних, тому що знищення міст так відбулося, що знищення міст було там, де більшість аудиторії була, більшість людей була російськомовні, тому що схід нашої держави. І а вже ж це правда, що багато людей перейшли на українську мову самі, тому що є така ненависть до того, що зробили російські війська. А це говорить і до всього, що з цим пов'язано. Так, але все одно заборони будь-якої мови, включно російської, в нашій державі немає. And do you understand that feeling? Do you understand that people... Так. Yeah? Is that what you feel yourself? Так. President Putin thought he could conquer your country in days. How could he have misjudged your country? Did he underestimate
the people of Ukraine? Did he underestimate you as president? Мені здається, що він просто не зовсім розуміє, і чи не хоче це робити, або не розуміє, що тут люди, вони не хочуть бути частиною російського світу і частиною Російської Федерації. Люди хочуть бути, просто жити в своїй державі. Він, напевно, і трішки переоцінив свою армію, мені так здається. Досвід людей, ми не перший день в війні, тобто люди, всі люди, в принципі, вже 8 років, ну, тобто в людей є або зброя, або люди служили, або люди були волонтерами з 2014 року, або були в добробатах, добровольчих батальйонах. Тобто мені здається, що цей досвід, він також допомагає сильно. Did you also underestimate Putin? Because you had information provided by the United States a couple of months ago that they were planning a military invasion, but you didn't mobilize your country until the Russians invaded. По-перше, наша країна готувалась. Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який був чи пропонувався нам, бити в колокола, рити окопи, вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба, тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці. І ми це точно розуміємо зараз, коли почалось вторгнення, у нас всі ці кроки, вони відбулись з нашою державою. У нас мінімум 5 мільярдів щодо дефіциту бюджету. І цей дефіцит почався з березня місяця. А якщо б ми почали розгортати кампанію за рік до цього, у нашої економіки вже б не було. Нам було б дуже складно. Дуже складно. Ми розуміли, що яка буде валюта, який буде курс нашої національної валюти, скільки грошей буде виведено нашим населенням, як бізнес буде виводити гроші. І я вважаю, що це були дуже високі ризики. Що стосується нашої армії, армія була готова. Вона це показала. How would you assess Putin's position? Could there be a regime change? Я думаю, що вся ця команда, вона працює довгі роки, і я думаю, що вони зміцнені між собою, і вони пов'язані багатьма речами, багатьма кроками, багатьма злочинами. Ну, принаймні, ми вважаємо це злочини, те, що відбувається проти нас. І вони об'єднані. Я не впевнений щодо зміну режиму Путіна прямо зараз. Я думаю, що вони всі його бояться. As a former actor, you are very professional in your media performance and strategy to hold the world's attention. Are you afraid that one day you lose our attention in this war? Я думаю, що боятися повинні ми всі. І ви, і ми. Ми маємо справу не з тими, хто думає, як буде далі йти війна, а з тими, хто задовго до цієї війни вирішив, чим все закінчиться. І де закінчиться. І в якій державі це закінчиться. І тому, я думаю, це велика проблема для нас, для всіх. І для нас важлива підтримка вашої держави, вашого народу. Для нас дуже важливо. І кожної країни Європи. І якщо ми втратимо вашу увагу, то ми втратимо тільки через те, що ви цього не захочете. Ми точно не маємо права розкидуватись відносинами з державами, які з нами на одній стороні одного світу, одних цінностей. Тільки вони знають, коли їх війна закінчиться і де. Але тільки ми з вами можемо
від їх знань і бажань перейти до реальності і зупинити, де це потрібно цивілізованим державам, а не там, де це захотілось Росії.